Пані Марія відмовилася говорити на камеру та телефоном пояснила суть проблеми. Соціальні аптеки я за УРФАН заплатила 78 гривень, а в такій аптеці, наприклад, коло базару, що в любих аптеках 63, так як я гіпертонік, пенсіонерка, там ніякі знижки, там не хочуть навіть говорити. Знімальна група відвідала соціальну аптеку на вулиці Грушевського. Справді, урулесан коштує 75 гривень з копійками. Розпитали інших відвідувачів, що по чим. Лепрозит 20 купив цей фаніган і цей, і левомецетин. Ну, я не знаю, от, наскільки воно, мені здається, що змін ніяких не. Як брав у таких таблетках, вибачте, в аптеках, значить, так і приблизно ціни й тут. Зараз дали за 50%. Ото мені радість. 50%. Скільки буде коштувати, ще не знаю. Про особливості цінової політики у соціальній аптеці питаємо директора. Зараз уже, ну, вже діло принципу. По аптеках, здається, дешевших цих от препаратів немає. Реально, щоб в аптеках були. Я вам просто таку чітку відповідь даю. Наша націнка реальна від реальних закупочних цін, нема дешевших. Аби порівняти ціни на препарати, відвідали кілька аптек у центральній частині міста. 72,50 Орлісан. Капелька скільки коштує? Капелька 76 гривень. Ліпрозит 20, 72,25. Де 77 гривень, 78 копійочок. На ліпрозит 20, завтра у нас 15% скидочка на кардіопрепарати. 35 гривень, 87 копійок, мінус 15%. 64,50. Аби дізнатися думку мукачівців про соціальну аптеку, провели опитування. Я беру в інших аптеках, трошки дешевше. Я навіть не знаю, що таке є. Безплатно, ми по соцсетому. Хворий зразу йде і вибирає лікарство, то, що виписує лікар. Бажано дешевше. Треба обговорювати ті питання по ціновій політиці лікарств, тому що дехто може взяти, а дехто не може. Виявилося, що про соціальну аптеку знають в основному пільговики, а багато містян навіть про медзаклад і не чули. А хто і чув, вважають, що влада мала б виділяти більше коштів із бюджету на фінансування ліків, аби ціни були ще нижчі. Адже людям з мізерними зарплатами більшість препаратів не по кишені.